Сьогодні ми не можемо уявити свого життя без різноманітних технологій, інновацій та дивовижних винаходів людства, найбільшим з яких є інтернет. Всесвітнє паутиння упіймало людство у свої тенети і назавжди змінило життя, уяву про час і відстань, способи спілкування, надання допомоги, проведення дозвілля тощо. Всі новини, все ми дізнаємося з інтернету, то, ну, ясно, що весь час в інтернеті, навіть зараз там от якесь повідомлення прийшло. Це реальність, це не просто, тому що, ну, це якби боротьба за думку людини. От, тому що ті новини, які нам попадають в стрічку, яку там у нас, скажімо так, ну, якісь новини, якими ми цікавимось, вони потім у нас в стрічці випадають і не тільки у Google, і в Facebook, і в Instagram, і кругом, і дійсно, там попадає дуже багато інформації, дуже важливо розрізняти, де правда, де неправда. Тому є офіційні канали і в Viber, і в Telegram, і офіційні канали, ну, якби державні канали, по яких можна потім перевіряти інформацію. То є, ну, я так користуюсь таким. 4 квітня Міжнародна інтернет-спільнота відзначає свій день – День інтернету. Саме папа Іоанн Павло II започаткував День інтернету, який за 20 років став популярним святом серед користувачів всесвітньої мережі. І на сьогоднішній день має неймовірно важливе значення. Значення має інтернет в сучасному житті, тому що зараз без інтернету практично нічого неможливо. Зв'язок з рідними, які за кордоном, і все інше. Це така медійна площадка інтернет, яка, через яку багато людей черпають інформацію, спілкуються. На жаль, є і плюси, і мінуси. Тому що з церковної точки зору апостол Павло каже, а общення не забувайте. Ну, вряд ли чи він мав на увазі таке спілкування через інтернет. За допомогою всесвітньої паутини можна допомогти чи нашкодити. На прикладі от даної ситуації, яка є в країні, ми це дуже чітко бачимо. Що з одної сторони це якби інформація, а з іншої – дезінформація людей. Якщо людині давати інформацію, як ми бачимо по російських засобах масової інформації, так якщо людині весь час капати, що тут живуть якісь нелюди чи ще щось, то, ну, ви бачите, які відношення. Ми з вами 2 дні назад бачили по Бучі, по тим містам, які звільнили в Київській області. То такий результат він буде. Ну, якби люди з людей роблять нелюдів через інтернет, в тому числі, тому що інтернет зараз є засобом масової інформації. Міжнародна спільнота хакерів Anonymous стала на бік України та оголосила Росії кібервійну. Їм уже вдавалося покласти сайти ворожих держустанов, злити базу даних Міноборони Росії, блокувати роботу телеканалів та навіть запускати по них українські пісні. Втім, активісти Anonymous не збираються зупинятися та активно працюють над створенням Росії проблем у кіберпросторі. Це ще раз доводить, що за допомогою інтернету можна суттєво впливати на події, що відбуваються у всьому світі.